Христос посеред нас на календарі п'ятниця, 2 листопада. У нинішньому апостольському посланні апостол Павло промовляє до нас: «Терпи страждання, як добрий воїн Ісуса Христа». Ми маємо розуміти, що саме через страждання людина наближається до Бога, починає більше молитися, частіше ходити до храму. Але головне, щоб ми при цьому не забували з вами про терпіння. Сьогодні Свята Православна Церква почитає великомученика Артемія, який був видатним воєначальником, проте за сповідування Христа був страчений у 362 році імператором Юліаном. А також прославляється набуття святих мощей преподобної Анастасії, великої княгині Київської, що відбулося у 2009 році. У цей день ми згадуємо нашу святу Анастасію, в миру велику княгиню Олександру Романову, яка була дружиною князя Миколая, рідного брата імператора Олександра II. Все своє життя вона займалась благодійністю. У Петербурзі заснувала Покровську громаду сестер Милосердя. Протягом 17 років була головою товариства дитячих приютів. Після смерті чоловіка, залишивши світське життя, у 1880 році переїхала до Києва. Багато років княгиня була паралізованою і пересувалась тільки в інвалідному візку. Проте отримала зцілення після молитви перед списком чудотворної Почаївської ікони Пресвятої Богородиці. Згодом прийняла постриг з іменем Анастасія, присвятивши себе справам милосердя. У 1889 році заснувала за власний кошт Свято-Покровський жіночий монастир, де були лікарня та притулок, амбулаторія та церковно-приходська школа з гуртожитком. Будучи невеликовно хворою, княжна невтомно опікувалася пацієнтами лікарні, не цураючись найчорнішої роботи. А тому у наші дні ми поклоняємося життєвому подвигу преподобної Анастасії, інокині Києво-Покровської, яка для киян і всіх православних вірників стала заступницею перед Богом. Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена – Артемій, Миколай, Петро та Павло. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на мудрість слів преподобного Серафима Саровського. Спокій душевний отримується через скорботи. І тим, хто хоче догодити Богові, шлях лежить через велику кількість скорбот. Також нагадуємо вам, що сьогодні п'ятниця, а це для християнина день пісний. Будьмо ж поміркованими не тільки в їжі, а й у вчинках своїх.